Вітаю усіх, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Тернопільщина дбає про підрозділи військово-морського флоту України. Замість паперових податкових звітів – електронні. Молодіжний літературно-мистецький фестиваль «Батьківські обереги» зібрав шанувальників українського слова з усієї області. Підпільний спиртовий цех викрили у Підволочиському районі. Починаємо наш випуск з вістей з України. Заборгованість із зарплати буде погашена до листопада 2013 року. Нині загальна сума боргу – близько 940 мільйонів гривень. Найбільшими боржниками поки залишаються підприємства недержавної форми власності. Серед них чимало банкрутів. Для боротьби з ними Міністерство соціальної політики запроваджує новий метод ліквідації боргів. Зарплатні борги існують і не тільки у приватних підприємств. Загальна сума несприємних – близько 940 мільйонів гривень. Щоби пришвидшити виплати, у профільному міністерстві утворили спеціальну комісію. Керівники підприємств, відповідальні за виконання заборгованості, викликаються на засідання уряду, активно залучаються правоохоронні органи. Протягом першого півріччя по всій Україні відкрито 1696 кримінальних справ. Підприємства-банкрути – проблема останніх 15 років. Колишні працівники після судової тяганини зазвичай так і лишаються без грошової компенсації. Нині у Мінсоцполітики розробили новий метод боротьби із неплатниками-роботодавцями. Ліквідацію боргів візьме на себе держава. Однак максимальний розмір виплати не перевищуватиме 4,5 мінімальних зарплат. Нині це 5161 гривня. Ліквідувати ці борги пропонується за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття, як один із додаткових видів страхування. Фактично йдеться про механізм, який дозволить у стислий термін ліквідувати майже половину боргового тягаря по зарплатам. Запровадження такого методу стане можливим лише після ухвалення відповідного законопроекту. Нині документ передали на розгляд виконавчих органів влади. Якщо парламент не відхилить пропозиції Мінсоцполітики, то вже від 1 січня наступного року механізм ліквідації боргів запрацює. А тепер до новин краю. Делегація Тернопільської області відвідала Севастополь, де взяла участь у церемонії святкування Дня флоту України, що відбулося під головуванням президента України Віктора Януковича. Тернопільську делегацію очолив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Щойно зі Севастополя повернулися мої колеги. Найперша делегація побувала на борту корвета «Тернопіль», над яким наша область здійснює шефство. Гості цікавилися умовами служби та побуту моряків, привезли продукти та побутові речі. Екіпаж корвета «Тернопіль» становить 91 чоловік, до 15 – вихідці з Тернопільщини. Ми в основному працюємо по охороні економічної зони України в Чорному морі і в Середземному морі виконуємо задачу операції «Активні усилля». Наша задача лежить в підтриманні режима плавання благоприятного, охране подводного пространства, поиски подводных лодок, если таковые незаконно проникли в территориальные воды Украины, и вытеснение их за пределы территориальных вод. Нет, такого еще не случалось. Валентин Хоптян відзначив високий рівень готовності судна до несення служби. Ми сьогодні вже деякі питання обговорили якраз з капітаном. Капітан говорить, що стосується бойового оснащення, це держава сьогодні вирішує, підтримка є, а що до підтримки побуту на кораблі, вирішення побутових питань для наших моряків, зрештою оснащення сучасною технікою, яка потрібна сьогодні, скажімо, в побуті кожного із тих моряків, які сьогодні, і офіцерів, які сьогодні служать на даному кораблі. Тут, я думаю, ми внесемо посильний вклад. Екіпаж корвета «Тернопіль» попереджує піратство на Чорному і Середземному морях, а також бере участь у миротворчих операціях. Корвет «Тернопіль» – це бойовий корабель, ну, це фактично останній корабель, найновіший військово-морських силах, який виконує бойові завдання. Тут мені капітанська рубка зацікавила, тому що
як такий величезний корабель, четверо людей там поміщається в цьому приміщенні, і як вони керують. Як самий капітан, як здійснює керування, нам показали. Це дуже цікаво, оскільки я перший раз на цьому кораблі. Командувач військово-морськими силами Збройних сил України Юрій Ільїн висловив вдячність голові облдержадміністрації Валентину Хоптяну за увагу та побутово-матеріальне забезпечення особового складу військових підрозділів, закріплених за Тернопільщиною. Вони зустрілися після параду кораблів під час військово-спортивного свята. Ми сьогодні гордимося тим, що наших три підшефних кораблі – це Тернопіль, це знову ж таки Кременець і Борщів, приймали участь в святкуванні, скажімо, військовому параді. Мабуть, це добре. Я хотів би сьогодні запевнити, після вчорашньої зустрічі з капітаном корабля «Тернопіль», ми переглянемо деякі наші позиції обласної державної адміністрації. Не буде жодного району, який би не підтримував шеських зв'язків на сьогоднішньому етапі з військово-морським флотом, а завтра нам треба підтримувати і інші частини Збройних сил України. Тернопільщина, крім корвета «Тернопіль», шефствує над пожежно-рятувальним катером «Борщів», рятувально-буксирним судном «Кременець» та береговою військовою частиною. Електронна форма звітності – один із кроків податкової реформи в Україні. Нині майже половина підприємців у нашій державі приєдналася до системи. До кінця року усі платники податків повинні звітувати саме у такій формі. Про переваги електронної звітності йшлося на семінарі за участю підприємців. Подання паперових податкових звітів – вчорашній день. Майбутнє за електронною звітністю. Перехід на нові касові апарати із електронною контрольною стрічкою дозволить зекономити час, паперові витрати і навіть площу офісного приміщення. Причому такі фіксуючі операції будуть можливі навіть у тих населених пунктах, де немає інтернету, оскільки сигнал подаватиметься через супутник, а подану інформацію спершу опрацьовуватиме Національний банк. Це крок розвитку всієї системи готівкових розрахунків в країні. Тобто ще є багато переваг, просто не тисячі часу. Це перш за все, і те, що приємно підприємцям, для нас це зміцнення довіри між підприємцями і державою, скорочення кількості і подальше скорочення кількості перевірок. Тобто ми бачимо певні ефекти від цього впровадження і намагаємося це довести до підприємців, яких і зібрали. Перейти на електронну форму звітності підприємцям рекомендують до 1 січня наступного року. Такий термін встановили, щоб платники податків мали час на технічну адаптацію. Фірми-виробники повністю готові забезпечити потребу у нових касових апаратах. За відмову перейти на електронну звітність підприємців чекає адміністративна відповідальність. Проте це крайній захід. Починаючи з 1.1.13 року, значить, суб'єкти господарювання, які використовують РРО та не забезпечують передачу звітної інформації до органів Міндоходів, порушують вимоги закону 265. До таких суб'єктів господарювання будуть застосовуватися в першу чергу заходи прокурорського реагування, контрольно-перевірочні заходи і в тому числі примусове скасування реєстраторів розрахункової операції. Для нас вже давно штрафні санкції не є засобом наповнення бюджету. Тобто, якщо б це було так, ми б чекали, напевно, складаючи руки, коли наступить той час, і штрафувати йшли. Але це наша мета, я ще раз повторю, що до жодного підприємця з 1 січня їх не застосовують, щоб всі встигли, всі спокійно навчилися. Серед інших переваг електронної звітності податківці називають можливість легкого усунення помилок, автоматичного отримання копій документів, економію часу. Платники податків – погоджуються з цим. Перевага тут в чому? Перевага тут в тому, що скільки вони говорять, що не потрібно вже буде вести книги, роздруковувати чеки, денний звіт, місячний звіт, то книгу вести, записувати, то багато на книги витрат, багато йде на стрічку, на книги, багато воно вже зразу буде йти, можливо, перевірок буде менше, вони вже зразу будуть бачити все у себе, податкова інспекція тут. Подання звітності в електронній формі – не лише рекомендація Міністерства доходів, але й законодавча норма, за дотриманням якої стежитимуть відповідні органи. Молодіжний літературно-мистецький фестиваль «Батьківські обереги» зібрав у селі Старий Ниж Бірок Гусятинського району
учасників та гостей з усіх куточків області. Захід приурочений пам'яті українського поета, письменника, мислителя Івана Демчишина. Там побували наші кореспонденти. Усі, хто знав Івана Демчишина, характеризували його як здібного учня, турботливого батька, вмілого організатора, майстра художнього слова, знавця властивостей цілющих трав. Батько був для мене не тільки батьком, а й другом, від якого я черпав розуміння, підтримку, любов і любов до рідного села також. Він любив життя, любив село, в якому народився, виріс, любив місто, в якому жив, де знайшов багато друзів. Громадськість села сприйняла цей захід як на позитиві, тому вони, я думаю, що це була би година третя, чи п'ята, чи шоста, все рівно би всі залишили всі свої нагальні справи і відклали би, і би прийшли на фестиваль. Це нас, як синів, це радує, як маму надихає на нове якесь життя, на мене на творчість. Ну, брата Миколу надихає на те, що він вже, в нього є вже ідеї намалювати, написати декілька картин іменно з заходом цих батьківських обереги. Так сталося, що Іван Демчишин, єдиний з Тернопільщини, потрапив у Книгу рекордів Гіннеса після того, як свою вірність дружині виклав на 67-метровій шпалерній доріжці. А читачам він залишив більше 10 поетичних збірок. Іван Демчишин це дивовижної був сили людина. Він був поетично завжди налаштований. Він завжди енергетично був щедрий. Він був вірний в товаристві і як і письменник, і як людина. Він просто був цементом для нашої обласної організації письменницької. І я щасливий, що його 65-річчя, завдяки його синам Миколі і Володі, ми на такому рівні потужному проводимо. Молодіжний літературно-мистецький фестиваль «Батьківські обереги» став уже традиційним і розпочався із виходу відтвореного кінного загону у строях вояків Української повстанської армії. Я так розумію, що у вас багато хлопців так на коні. Та так, сімеро чоловік. Розкажіть про свій колектив, який він? Та як, це переважно хлопці з села, з нашого. А взагалі не важко з конем от цілий день верхи? Не гніваються вони, не сердяться? Та ні. Він ручний? Ручний. Також про історію краю розповіли місцеві краєвиди. Найбільше молодь нашого села знає, це шкільна молодь переважно, бо в школі часто проходять заходи. І Іван Миколаївич, коли ще був живий, він частим був гостем і в школі, і на випускних вечорах в нашій школі. Ну і на нашому сільському святі, крім от фестивалю, який ми надіємося, ми вже вдруге проводимо його цього року. Надіємося, що він стане вже щорічним фестивалем, і що він вийде. Він зараз вже вийшов за рамки району, а надіємося, що він вийде ще й за рамки області. На фестиваль завітали тернопільські байкери. Всі охочі могли відчути подих вітру і покататись на мотоциклі. А ще гості фестивалю змогли позмагатися у конкурсі «Найспритніший рибалка», за що отримали гідні призи. Для найменших – майстер-класи із глини та розваги на атракціонах. Поки молоді відпочивають, Михайло та Осипа Ковалі поспішають до господарки. Адже діти і онуки живуть у місті, потрібно допомагати. Подружжя разом уже 52 роки. І відпочинок, і робота в них завжди спільні. Він сам з Хмельниччини був на роботі, а ми так екзотично познайомилися. До місяця поженилися і вже 52 роки. Разом, так. Дуже приємна, яка от приваблива, і я до цього часу радуюся тим, що я тут остався. Я з Городоцького району, тут працював багато років у Гусятині, а тут тепер вже на пенсії. І хоча, за словами подружжя, у селі потрібно більше працювати, але такі заходи роблять людей добрішими, дружнішими і веселішими. З пропозиціями та проблемами приходять краяни на особистий прийом до начальника обласного управління МВС Віктора Сака. Такі зустрічі вже провели у кількох районах Тернопільщини. Що найбільше турбує громадян –
у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Начальник обласного управління міліції Віктор Сак з робочими візитами побував на Теребовлянщині, Шумщині та Кременеччині. Генерал-майор Віч навіть спілкувався із краянами та оглянув районні відділи міліції. Готові відповісти на всі питання, які є, і готові забезпечити і виконати всі ті завдання, які поставлені нам відповідно до діючого законодавства державою, керівництвом нашої держави. На зустріч із керівником обласного рівня прийшло чимало жителів Кременецького району. Хтось із особистими проблемами, інші, аби донести турботи громадськості. Депутати Почаївської міської ради звернулися з проханням, аби у вихідні у їхньому місті збільшити кількість нарядів дорожньо-патрульної служби. Аргумент – велика кількість прочан, і саме у цей час в містечку базарні дні. Віктор Сак запевнив, проблема буде вирішена найближчим часом. Збільшиться не лише кількість патрульних, а й чисельність штату місцевого відділення міліції. Адже на часі відкриття нового адміністративного приміщення для співробітників органів внутрішніх справ. Я прийшла висловити подяку працівникам Кременецького відділу міліції за те, що вони плідно попрацювали по розкриттю мого злочину. Злочин 2 роки не розкривався, але працівники карного розшуку приклали всі зусиль. І нарешті, на здивування усім, злочин було розкрито. І це доказало, що Кременецький РВ працює плідно. Пропозицію ввести у Кременецькому гуманітарно-педагогічному інституті лекції правничих дисциплін звернувся ректор закладу Афанасій Ломакович. Я до генерала звернувся з проханням про організацію такого семінару в межах навчального року раз в місяць, щоб його кваліфіковані працівники по напрямках виступили з лекцією в межах 2 годин про питання, які торкаються дорожнього руху, питання, які торкаються обігу наркотиків, питання, які торкаються боротьби з корупцією, щоб ці закони вони довели і роз'яснили, інтерпретували. І, не дай Боже, якщо трапиться якась біда, щоб знали люди, яка чекає на них відповідальність. Керівник обласного управління внутрішніх справ долучився також до турбот шумчан та жителів Теребовлянщини. На зустріч з генерал-майором прибули депутати місцевих рад, освітяни, медики. Усе, що турбувало і хвилювало, стало темою активного діалогу. Люди висловлювали свої побажання та пропозиції, насамперед щодо покращення роботи місцевих райвідділів міліції. Звичайно, добре, що Віктор Миколайович їздить по районах, проводить такі зустрічі, адже це людям цікаво. Цікаво почути перших осіб, цікаво поспілкуватися з генералом, сприйняти якусь нову інформацію, звичайно, і отримати відповіді на запитання свої. Говорили про громадські негаразди. Проблеми з мажорною молоддю, виявляється, мають не лише жителі міст. У селі на Теребовлянщині люди теж потерпають від неадекватної поведінки деяких молодих людей. На таке повідомлення реакція керівника міліції була миттєвою. До села одразу ж виїхали співробітники райвідділу. Неправомірні дії місцевих чиновників, недобросусідські взаємини, безпека дорожнього руху, порушення правил торгівлі та багато інших актуальних для жителів Шумщини, Теребовлянщини та Кременеччини проблем звучали під час зустрічі з начальником міліції. Віктор Сак кожну ситуацію, кожен випадок пообіцяв ретельно проаналізувати та допомогти людям. Правоохоронці області викрили підпільний спиртовий цех. Мінізаводи з виробництва алкоголю організували у Підволочиському районі. Організаторів підприємства затримали. Облаштували спиртовий цех у приватному господарстві. Організатори нелегального бізнесу раніше працювали у спиртовій галузі. Відтак технологічний процес знали, каже начальник управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю у МВС України в області Дмитро Любченко. Виявлено діяльність підпільного міні-спиртзаводу, який за попередніми висновками фахівців міг виготовляти спирт понад 100 літрів за добу. Значить, більше того, вказаний спирт використовувався одним із жителів району для виробництва фальсифікованих горілчаних виробів, таких відомих виробників, як Неміров, Хортиця, Франківська та Золоте Поле. Ну, один із фігурантів сам збирав бутилки, там от ходив, сам їх сортував в своєму там подсібному приміщенні. Виробляли алкоголь під відомими брендами та в антисанітарних умовах. Фальсифіковану горілку продавали в сільських магазинах за ціною на 20% нижчою від інших алкогольних напоїв, зазначає Дмитро Любченко. Виявлено та вилучено усі необхідні атрибути для масового виготовлення фальсифікату. Це такі, як міні-установку для виробництва та ратифікації спирту, цистерни, мідні трубки, мірники, колби, спиртометри, барвники,
ароматизатори, ферменти, бочки в кількості 5 штук із залишками меляси, спирт в кількості 300 літрів, саморобний пристрій для закруковування пляшок, підроблення марки акцизного збору в кількості 50 штук, корки, порожні пляшки. Загалом з підпільного цеху правоохоронці вилучили понад 300 літрів спирту, цистерни, бочки, 1000 порожніх пляшок, підроблені акцизні марки. І на завершення про спорт. Тернопіль може стати регіональним центром із розвитку регбі. Про це йшлося на прес-конференції виконавчого директора Федерації регбі України Олександра Гули. Нині регбі визнано олімпійським видом спорту, який прагнуть розвивати в Україні. Віднести Тернопільщину до лідируючих в українському регбі регіонів складно. Втім, позитивні результати все ж таки є. Основна стратегія розвитку регбі в Україні, яку проводить Федерація регбі України, це створення і розвиток сильних регіональних центрів, знову ж таки, на базі любительського аматорського регбі. Тому що професійний спорт має певні плюси, має певні мінуси. Регбі – це взагалі такий вид спорту, який більш тяготіє до аматорського все ж таки підґрунтя, тому що він до 97-го року взагалі розвивався у світі як любительський спорт аматорський. Тільки з 97-го року регбі розвивається професійно, на професійних засадах. І сьогодні, наприклад, я вже наводив цей сьогодні приклад, глядацька аудиторія останнього Кубку світу, вона третя по ємності після Олімпіади і Чемпіонату світу з футболу. Тобто динаміка вражаюча в розвитку регбі в Європі. Я приводив приклад італійський, де розвиток регбі 15-20 років тому почався з П'ємонта, з однієї провінції, а сьогодні збірна Італії грає у вищому дивізіоні європейському і вже обігрує збірні Англії, і навіть збірну Франції, яка дуже серйозна команда. Тобто ми це розуміємо, і в Тернопілі також ми хочемо створити за допомогою місцевих осередків створити сильний регбійний центр. Також у нашій області вбачають можливість готувати регбійні кадри при вищих навчальних закладах. Я окреслюю коло проблем, які в нас є, які треба буде піднімати по ходу. Це питання розвитку інфраструктури в Тернопільській області, де грати регбі, хто має грати регбі і як має відбуватися забезпечення гравців регбі. Друге питання – це питання підтримки регбі на офіційному рівні. В даному випадку ми сьогодні проговорювали питання про прийняття в Тернопільській обласній раді програми розвитку фізичної культури і спорту. І в рамках цієї програми передбати ще один напрямок підготовки майбутніх олімпійців – це регбістів, тобто в напрямку спортивному регбі. Граємо в регбі 7, олімпійський вид спорту, як вже було сказано, в чемпіонаті України вища ліга. На першому етапі ми зайняли третє місце. У нас буде ще один етап 18 вересня, і ми надіємося з цього етапу пройти далі у фінальну частину і тоді вже поборотися за якісь вищі місця, щоб представити Тернопільську область, Тернопіль, і щоб про нас почула вся Україна. В плані розвитку я бачу, і це моя така мрія, тому що у нас є така група «Костяк» гравців, які займаються регбі просто так. Ми працюємо, хто на роботі, хто вчиться, хто взагалі нічого не робить. Але це така група людей, яка зібралась, просто ентузіасти, які люблять регбі. Ми їздимо на всі змагання поки що. Нам ніхто не допомагає за свої кошти. На сьогодні у мене все, а завтра буде новий день і нові події, про які ми вам розкажемо. На все добре!